Дядько, Боже. нашу ви прив'язали собаку? Я питаюсь, нашу собаку прив'язали? Саме це відео, відзняте поблизу Красилова, надіслав волонтерам солдат однієї з хмельницьких військових частин, який не захотів називатися. Він зупиняє водія машини, до якого був прив'язаний собака. З лап тварини тече кров. Водій каже, собака покусав його літню матір і він хоче її вивезти. Солдат викликає поліцію, водій намагається сісти за кермо та поїхати. Відео в соцмережах розповсюдили волонтери зоозахисних організацій, каже голова громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» Олена Голубнича. Невідомий мені чоловік волочив тварину за собою, прив'язану до машини. 1,5 кілометра, за словами людини, яка це засняла на відео. Собаки повністю в кров стерті лапи. І, звичайно, ця ситуація не могла залишитися без розголосу. Я розмістила цей пост в нашій соцмережі, в нашій групі «Врятуй життя». І одразу ж чоловіка на відео впізнали, що це Байдич Володимир Григорович. Це на сьогоднішній момент він директор нашого архіву. Собаку вранці у закритому ящику привіз невідомий ветлікарню у Хмельницькому мікрорайоні Ракове на евтаназію, каже ветеринарний лікар Василь Вовк. Людина звернулася в лікарню з метою усадити, провести евтаназію тварини. Тварина здорова абсолютно. Так. І що вони хочуть її усадити, тільки з приводу того, що вона вкусила пожилу жінку, бабушку цього хлопця. І йому повідомили, що ми не усипляємо тварин, які є клінічно здоровими. Да. І він погодився віддати її волонтерам. Є хлопець, каже, Антон питає, де ви взяли цю собаку? А він каже, ми привезли її з Красилова. Ми вас так переглянулися з ним, як це так виходить. Вкриваємо коробку, дивимося. Точно така сама собака на відео, що тільки от показали, виходить, нам дівчата скинули в групу. Ну і все, і ми її забрали. Його налякало, що це їде поліція, і він перелякався і бігом втік. Ми зв'язалися телефоном з Володимиром Байдичем, котрий каже, що собака вдруге нападає на матір. Приїхав молодший брат, забрав маму і негайно рятувати. Взяв собаку, щоб вивезти в поле. От. Але я не міг його положити в багажник, тому що, ну, видно, сказився чи що. От, то я взяв його на ланцюг. Я вивіз тільки за село. Вийшлося так, що він, видно, замотав там дві передні ноги, бо обдер шкіру. От. І їхала грузова автомобіль, сигналить. Я не розумію, я ж не бачив, що він вже там сунувся знаєте, по лапами. Я зупиняюсь, дядько показує, подивись назад. Я вибігаю, бачу собака, я його відв'язую, і тут машина з правої сторони, земляки з Кузьмина. Раз, каже, що ти, ну, молоді люди, я й сам був в шоці, і, мов, півтора години не міг нічого, я кажу, сказати. Хотів з цими людьми зустрітися, не знаю, як їх звати. Вони ж мене не знають, вони думають, що я якийсь живодьор. Якби я бачив, я думав, що він біжить. Начальниця сектору комунікації Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега розповідає, що за даним фактом у Красилівському відділі поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України. Це жорстоке поводження з тваринами. У рамках розслідування цього кримінального провадження наші слідчі вже провели низку заходів, зокрема опитали чоловіка, про якого йде мова, з метою з'ясувати, що саме сталося насправді, як він пояснив, він не мав наміру знущатися над твариною, але останнім часом ця тварина поводилася досить агресивно, двічі нападала на його матір, і він просто хотів її вивезти, залишити у лісі. Зараз ця вся інформація перевіряється, зокрема, також правоохоронці будуть подавати запити до лікарні, щоб з'ясувати, чи дійсно мати чоловіка перебувала на лікуванні. Інна Глега додає, відповідно до статті 299 Кримінального кодексу України, жорстоке поводження з тваринами, передбачений арешт строком до 6 місяців або обмеження волі строком до 3 років. Катерина Шевчук, Іван Мовчан, Світлана Поробок. Новини на Суспільному. Хмельницький.